9 грудня щороку відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією. Запобігання корупції починається з кожного, незалежно від віку, соціальної ролі, місця проживання чи роду занять. Для мене це урок, скажімо, певний досвід. Дізнався більше про самих дітей, тому що діти розкриваються. Розкривається певний їхній потенціал, вміння говорити, вміння аналізувати, вміння доводити свою точку зору, переконувати і тому подібне. Плюс колективна робота. Саме цікаве в нашій роботі – це те, що це урок, щоб задіяно якомога більше дітей. Задіяні були всі діти. Це і групова робота, це, скажімо, і певний аналіз і так далі. Тому досить таки цікаво. Антикорупційний урок – це такий гнучкий конструкт, який включає в себе намір матеріалів, які можна поєднувати під час навчання для різних дисциплін, на різних предметах. Я глибше дізнався про прийняття корупції, про її масштаби, а також на власному досвіді переконався, що корупція є навіть у нашому селищі. Наприклад, є річки великі поєдні, яку я досліджую. Тому що це стало такою щирою взаємодією між вчителями і учнями, між програмою розвитку ООН, нашими залученими експертами і експертами з ЕДЕРА, коли кожен додавав якийсь цінний елемент, у кожного була своя ніша, яку міг заповнити тільки він або тільки вона. Найкращий продукт може бути створено тільки взаємодії всіх зацікавлених сторін. Для тих, хто проводитиме антикорупційний урок вперше, можу порадити побільше наводити прикладів з власного досвіду і демонструвати прояви корупції на місцевому рівні, чи то на рівні міста, селища. Так, наприклад, як зробили ми, коли розказували про прикрий стан річки Великий Куяльник. В першу чергу, самому ознайомитися. Ознайомитися, вивчити, побудувати таким чином урок, тому що цей урок, він розрахований, як правило, не можна за 45 хвилин його провести. Як правило, це створити пару. Якщо немає, наприклад, два уроки правознавства, об'єднати ще паралельно з цим самим уроком історії, наприклад. Тому що дійсно велика кількість матеріалу, велика кількість роботи. І якомога більше уваги приділяти саме на прикладах. Це цікавіше. Не суто показувати, от ви дивіться, оце визначення, таке корупції, тому подібне, які види бувають види, як з ними, наприклад, боротися. А саме на живих прикладах показувати і доводити. Тому що на прикладах діти якраз більше сприймали, більші емоції і більш зрозуміліше. То поки корупція буде абстрактним поняттям, так само, як справедливість або любов, буде важко зрозуміти, що це таке. Щойно корупція отримує вимір прикладу, пережитої ситуації, вже легше відповідати, легше знаходити свій підхід до того, що ж це. Тому що якщо тільки експерти, тільки політики будуть зацікавлені в протидії корупції, то все може залишитися на рівні дописів в газеті. Щойно кожен щось до цього додає, і щойно є інтерес самих молодих людей, тільки тоді це може мати успіх.